Друга зустріч колишніх однокласників наразі у статусі першокурсників вишу для обох дебютантів української прем'єр-ліги з футболу, а нині сусідів по турнірній таблиці, яких розділяє один пункт, і суперників у боротьбі за місце у чільній шістці Ковалівського колосу у Дніпровського спортивного клубу «Дніпро-1». Матч 17-го туру чемпіонату у суботу на столичному стадіоні «Оболонь-Арена» стане поєдинком за 6 очок і передостанньою для обох офіційною грою року, що минає. Звісно, номінальні господарі аграрії будуть сповнені бажання помститися за прикру поразку на Дніпро-арені у першому колі, якої вони зазнали вже у компенсований час 1-2, хоча до цього вели у рахунку. Команди добре вивчили одна одну ще протягом перебування обох у першій лізі. Ще один підтекст цього протистояння – суперництво двох молодих тренерів, колишніх одноклубників Руслана Костишина і Дмитра Михайленка, які, окрім всього, досконало вивчили можливості колективів один одного. Команда не сильно помінялася, у команди залишився практично и тот же состав, который был. Все игры наши с ними были очень напряженными. Это касается игры в первой лиге там и две домашних наши игры на нашем стадионе. Игры носили очень сложный характер. Команда «Колос» стала более опытная. Команда «Колос» играет очень агрессивно дома. Поэтому мы ждем очень тяжелую игру, ждем хорошего противника. Но вместе с тем мы рассчитываем на успех. У минулому турі ковалівці на виїзді поступилися полтавській Ворсклі 0-1. Очевидно, що колесу не вистачає досвіду гри в елітному дивізіоні, і це позначається на результатах команди. У цьому році залишилося провести 2 поєдинки, і завдання для команди – набрати максимум очок, щоб впевнено почуватися навесні. Нині ковалівці реально претендують на 6-ту сходинку турнірної таблиці. Якщо за підсумком першого етапу чемпіонату їм вдасться її посісти, то це буде великим успіхом для новачка прем'єр-ліги. Пішні Дмитра Михайленка у минулому турі здобули свою першу історичну гостьову перемогу на рівні прем'єр-ліги. Нарешті для них завершилася чорна смуга у виступах, і ось вже 3 матчі поспіль вони йдуть без поразок. Подібне дало змогу дніпровцям відштовхнутися від дна турнірної таблиці, і наразі вони складають тріо команд разом з Маріуполем та Олімпіком, які мають по 18 очок. Саме хтось із цих колективів або «Колос» отримає 6-ту путівку в еліт-раунд за підсумками 22 турів української прем'єр-ліги, і за таких обставин про важливість майбутньої зустрічі говорити не варто. Ковалівці до матчу готувалися на засніженому полі, тоді як спортклубівці тренувалися під дахом критого манежу, що втім не вплинуло на їхній гарний настрій і налаштованість на боротьбу, у якій не зможе допомогти через травму захисник Олександр Сафронов. Ну, настрой положительний, це точно. Після першої історичної виїзної перемоги прем'єр-ліги настроєння хороше, готуємося в обычном режимі. Единственное, вот перейшли на синтетическое покрытие, потому что поля замерзшие. И сейчас у нас в снегу по травмированным все здоровы, особых проблем нету. Есть там Саша Сафронов, который, ну, уже не сыграет в этом сезоне, у него есть проблемы с ногой, все остальные здоровы.